А вони акції відбуваються вже 12 років щорічно. Вони все українські, вже близько як 5 років. Тобто відбувається одночасно в багатьох містах України. Сьогодні це 10 міст. Загалом збирається тисячі людей, до 5 тисяч приблизно, якщо порахувати ці міста. Сьогоднішня акція називається «Зніми хутро назавжди». Це заклик до всієї України відмовитись від хутра, не купувати продукти жорстокості та залишити хутро тваринам, кому воно дійсно потрібно. Стару шубу не обов'язково спалювати, її можна здати на благочинність, зокрема безхатнім людям. Які представляють себе набір слів, нічого не змінюється. Мій закон 1.00.19. У нас є три ключові цілі. Ми закликаємо людей відмовлятися від натурального хутра. Ми підтримуємо закон 1.00.19, створений в рамках кампанії «Хутро ОК». Я йшла в метро, переходила на станцію «Золоті ворота» і чекала подругу. І я нарахувала більше 50 штук людей в хутрі. І мене це вразило реально, тому що, по-перше, це не те, що не необхідно, це взагалі не потрібно в наших широтах, в наших реаліях. Ну, нам воно не треба. Ну, тобто це просто... Людина випендрюється. Далі. У нас є люди, які вміють, хочуть розбудувати. Добре. Кажуть, що треба ізолювати